Матч групи Сі. Укргазбанк проти Сія. Один із вирішальних матчів, хто вийде від групи Сі. Можливо, третя команда, як мінімум. Турнірне становище. Давайте ми зараз глянемо. Після цього команда Укргазбанк в своїй звичній формі. Біло-зелені, Сія також зелені. І враховуючи це, вони починають саме помаранчевих манішка грати цей матч. Ну і давайте Укргазбанк, номінальні господарі. Поліщук Олександр, звично вже голкіпер команди. Гнатюк Тарас зараз удар, Кульша не забиває. Гнатюк Тарас номер 23, Карасюк Ігор номер 5, Кульша Олександр номер 20, Мелещенко Іван 21, Молчан Максим 7, Мукшименко Олександр 22, Степанюк Вадим 9, Чубан Микола 10, Щуріков Олександр 19. Саме в такому складі команда Укргазбанк на 10-му всеукраїнському турнірі. Команда Сія, номінальні гості. На воротах Степаненко Ярослав, Сова Андрій номер 9, Холодовський Володимир 17, Петрук Віталій 5, Павлюков Андрій 8, Мороз Андрій 18, Борисков Олександр 10, який, на жаль, вчора травмувався. Дуже прикрої травми зазнав Олександр. Побажаємо Сашку якнайшвидшого одужання і відновлення. Ну і Банніков Олександр номер 3. В такому складі команда з міста Києва. Київське дербі у нас. Сія проти Укргазбанка. Ну і бачимо, що відразу з самого початку Укргазбанк іде розігрувати п'ятого. Відразу виводять Поліщука в поле, не чекаючи. Кульча! Степаненко рятує, пробиває Ярослав і не карає в першому вже епізоді. Переможець цієї пари фактично гарантовано собі вийде у чвертьфінал. Степанюк на Кульшу, Кульша далі. Кульша переводить ліворуч на Поліщука, Поліщук далі на Степанюка. Удар і 1-0. Мовчан Максим відкриває рахунок матчу. Розіграли таки здорово п'ятого польового. І Мовчан забиває. Один нуль. Укргазбанк попереду. Мороз. Передача на Петрука. Петрук переводить на Холодовського. Пробиває і рятує в цьому епізоді Поліщук. Хороший епізод. Гнатюк. Ну і знову заходять в п'ятьох гравців Укргазбанка. Степанюк на Поліщука, праворуч на Кульшу. На Кульшу, Кульша може пробувати, праворуч на Гнатюка, Гнатюк! Виводить Тарас, один Степанюк на Поліщука. Той далі. Удар! Поперечка після удару Кульши. Банніков на Петрука. Петрук на Мороза. Мороз переводить на Баннікова. Здорово вийшов Сія під пресингу.
Чубан Павлюков там ззади. Проти нього не встигає. Поліщук праворуч на Степанюка, Поліщук. Кульша. Кульша. Поліщук. Степанюк забирає, Степаненко забирає, вкидає на Банікова. Нова атака від Сія, відзахищалися гравці в помаранчевих маніжках і починає свою атаку. Мороз залишає Петруку. Банніков на Павлюкова. Павлюков ставить корпус, проти нього Кульша, вибиває м'яч за межі поля на аут. Петрук праворуч на Степаненка. Ну і зараз Сія п'ятого польового розігрує. Степанюк пробиває, це фол. І попередження отримає номер 8. Павлюков Андрій. Степанюк на Поліщука, знову розігрують п'ятого. Упередження отримає гравець Укргазбанка. Мовчан Максим. Чубан розвертається, пробиває, Степаненко рятує в цьому епізоді. Степанюк на Кульшу. Мовчан пробиває і рятує Степаненко. Кутовий удар на користь Укргазбанку, що зараз чудово розіграли. Степанюк знову на Мовчана. Мовчан на Вадима. Вадим далі на Поліщука. Олександр на Кульшу. Пробиває Поліщук, не забуває в цьому епізоді. Банніков, передача на Петрука. І кутовий.
Степаненко. На Холодовського засильна передача. І знову Укргазбанк іде. 5 польових. Польща. На Степанюка, Степанюк на Поліщука, той далі. Комбінують гравці в біло-зеленій формі. Натюк прострілює. Передача на Кульшу, Кульша праворуч на Гнатюка. І кутовий. Кутовий заробляє команда Укргазбанку. Степанюк праворуч на Карасьова, не проходить передача, засильно на Карасюка. І вже Сія буде починати свою атаку. Петрук грає на Банікова, Баніков на Степаненка, засильна передача, не точно. Ну і знову не вдається розіграти п'ятого польового. Мороз на Банікова, чудова передача, Петрук, Поліщук рятує Укргазбанк. Знову добивання, знову Поліщук. Ну що, герой, він в двох епізодах рятував. Протягом буквально однієї хвилини двічі свою команду. Відповідь тепер Укргазбанка. Степанюк пробиває. І Степанюк не забиває, стійка. І він стійки м'яч вилітає за межі поля. Удар, ще раз Степанюк пробиває, Кульша. Поліщук. На Карасюка знову розігрують п'ятого польового, комбінують гравці Укргазбанка. Мовчан. Банніков. Пробуває заблоковано і аут на користь біло-зелених. Тайм-аут бере команда Сія. Thank you.
Повернулась команда після тайм-ауту. Мороз з Баніковим розігрують. Подивимось, які зміни Сія внесе після того, як взяли тайм-аут. Остання хвилина першого тайму. 55 секунд брудного часу у нас. І Укрбанк знову йде розігрувати п'ятим польовим. Петрук. Десять секунд. Степанюк розіграє на кульшу. Потрібно пробивати. Степанюк буде це робити. Пробиває. Степаненко переводить м'яч на кутовий. І в першому таймі у нас все 1-0 на користь команди «Укргазбанк». Повертаємось після невеличкої перерви. Матчі «Укргазбанк» та «Сія» 1-0. Єдиний поки що гол Мовчана Максима приносить перевагу команді в біло-зеленій формі. Ну і стартова п'ятірка обох команд. Зараз Баніко після цієї атаки. Чубан. На Гнатюка. Стартова п'ятірка. Поліщук, Чубан, Гнатюк, Карасюк та Степанюк у «Укргазбанка» і відповідно у команди «Сія». Степаненко, Банніков, Мороз, Петрук та Холодовський. Одна заміна у Сія є після того, як травмувався, безперечно, один із ключових гравців Борисково Олександр. Це Павлюков Андрій. І три заміни у «Укргазбанка». Подивимось, як буде в другому таймі. Поки що команда «Укргазбанку» розіграє п'ятого польового знову. Баніко на перехопленні і аут на користь команди «Укргазбанку». Степанюк на Гнатюка, Гнатюк далі. Карасюк. Удар! Степаненко рятує після пострілу Степанюка. Пробиває Степаненко і на місці Поліщук. Хороша нагода була. І знову розігрує п'ятого польового. Поліщук невдало дає на Карасюка. Засильна передача, не точна. Петрук на Холодовського, пробиває поперечка. Хороша нагода від Володимира. Степанюк на Мовчана. Мовчан, далі Петрук. Перехоплює Холодовський, праворуч на Петрука, засильна передача. Потрібно дещо уважніше бути при передачі, не поспішати. Поспішає відверто Сія, хочуть відігратися як мінімум. Степанюк на Мовчана. Немає фолу, Холодовський. Баніко переводить на Петрука, момент і 1-1. Забиває Сія. Холодовський таки залишив Баннікову. І Банніков зі своєї довгої лівої ноги вирізав на Петрука. І той реалізував нагоду віч-навіч. 1-1. 1-1. І
цікава нас чекає кінцівка цього матчу. Степанюк дає передачу вперед. Знову йдуть п'ятого полівого. Поліщук розігрує. Грає на кольчу. Олександр Львович на Поліщука. Переведення. І невдало в цьому епізоді. Передача на 22-го номера на Мукшименка Олександра не проходить. І в підсумку втрата м'яча. Сія буде розігрувати аут. Степанюк. Павлюков пробиває. Вище воріт. Можна було на техніку виконувати, не настільки сильно, безперечно, пробивати і... Степанюк розігрує знову вперед, Мукшименко. Олександр намагався в дотик на кульшу, тут Мороз виборює м'яч для Сія і аут на користь Укргазбанку. Кульша знову залучає свого голкіпера, розігрує п'ятого полівого, безперечно. Можна свідчити, що тактика Укргазбанка в цьому плані працює. Зараз Петрук пробиває і там уже Степанюк рятує свої ворота. Рятує в падінні головою з центру поля, вибиває м'яч на аут. Знову Петрук на Павлюкова, невдало. Поліщук намагався перекинути Степаненка, але засильно в цьому епізоді. Банніков. Ну і зараз не порозумілися вони з Віталієм Петруком в цьому епізоді. В підсумку втрата м'яча від команди Сія. Кульша на Мовчина. Холодовський веде боротьбу. Удар. Заблокований цей постріл Петрука. Петрук на Степаненка. Степаненко на Павлюкова. Павлюков дотик на Банікова. Одразу передача на Петрука. Тут Кульша проти нього. Боротьба в центрі. Переведення. І вже Поліщук забирає. Відразу починає нову атаку біло-зелених. Передача на Степанюка. Той в дотик намагався обігратися. Не проходиться передача і... Уже Сія контролює в нас м'яч. Втрата м'яча, Сія буде починати свою атаку за 8 хвилин до завершення у нас матчу. 1-1 у матчі групи Сія, Укргазбанк та Сія. Дві команди з Києва. Мороз, зараз момент 2-1 на Павлюкова і рятує свою команду Карасюк в падінні, вибиває буквально з-під ніг у Павлюкова Андрія. Степаненко на Павлюкова, засильна передача, невдало, і вже біло-зелені будуть починати свою атаку. Банніков на Павлюкова, Павлюков віддає туди вперед. Банніков. Мороз. Передача вперед. На Петрука. Він по...
Степанюк починає нову атаку Укргазбанка. Передача на Поліщука, той далі на Вадима. Комбінують в центрі. Мовчан. Степанюк пробиває, заблокований постріл. Чубан з Степанюком розіграли. Передача ліворуч на свого кіпера. Той далі Мовчан прострілює. Ну і зараз Карасюк не повірив цю нагоду. Потрібно було лише підставити, замкнути дальню стійку і вивести свою команду вперед. Петрук прибирає Віталія Карасюка. Фолу немає. Знову тут 5 польових гравці Укргазбанку. Чубан. Кола на Степанюка. Вадим ліворуч на Поліщука. Переведення. Знову на 9-го номера. Той далі на Мовчана. Позиційно стоїть Сія в захисті. Степанюк пробиває і кутовий. Кутовий удар повинен бути. І тайм-аут бере команда Укргазбанк за 5 хвилин до завершення матчу. За нічийного результату 1-1. Степанюк пробиває, захищається Сія, Банніков, і зараз потрібна допомога Олександру Баннікову. Степанюк на Поліщука, розігрують удар, поперечка рятує Сія, Петрук. Ну зараз вистрілив, так вистрілив Поліщук. Банніков. Сія починає вже свою атаку. Передача на Петрука, Петрук прати вперед на Холодовського, Холодовський. На Банікова. Петрук пробиває, дотепно зараз зіграв Віталій, але не влучив спір воріт. Степанюк на кольшу. Знову розігрують Кульша, Степанюк та Поліщук. Кульша на Гнатюка, Гнатюк на Кульшу. Прибирає свій під ліву, підлаштовує під удар. Переваги туди ліворуч на Мовчана. Ну і тут уже позиційно в захисті гравці Сія дограли. Мовчан пробиває. Степанюк на Кульшу, Кульша на Поліщука, знову Степанюк. Переведення і кутовий удар.
Кутовий заробляє Укргазбанк після свого тривалого розіграшу. Поліщук на Кольчук, Кульша знову з Степанюком обігрується. Натюк. Кульша можна з лівої. Дає Степанюку, той пробиває і рятує Ярослав Степаненко свою команду. Кутовий заробляють біло-зелені. Знову бачимо, що тривалий розіграш. Натюк на Кульчу. Кульша на Поліщука. Поліщук на Степанюка, який вже пішов туди ліворуч далі. Удар і кутовий. Павлюков проти Кульши, показують бити, що відкладений фол, можна грати. Відкладений фол команді Сія. Удар і що там, м'яч залітає в ворота! Віталій Петрук забиває другий гол за Сія і 2-1. Команда помаранчевих маніжках входить вперед. Ось так, тривалий розіграш Укргазбанка, помилка і Сія попереду. Тепер головне половину 20 відзахищатися і Сія може в випадку перемоги вийти у нас в чвертьфінал. Петрук пробиває, не забиває в цьому епізоді. Степанюк на Поліщука, Поліщук далі на Мовчанах. 50 секунд чистого ігрового часу є у Укргазбанка на те, щоб відігратися. Степанюк пробиває вище воріт. І тайм-аут бере Сія. Розумне рішення за 42 секунди до завершення матчу. 2-1 на користь команди Сія. Дубль Віталія Петрука поки що приносить перемогу команді Сія. Степаненко починає нову атаку, кидає. Степанюк на Поліщука. Переведення Кульши, Гнатюк. Тарас знову на Кульшу. Олександр на Степанюка, потрібно пробивати. Знову позиційно Сія вдала, грає проти п'ятого польового. Степанюк на Мовчана. Удар! Не забиває Укргазбанк. Неймовірна нагода у Поліщука. Просто подарунок від захисту. Сія і не реалізовує це голкіпер Укргазбанка. Кульша на Гнатюка. Гнатюк пробиває Степаненко. 4 секунди до завершення матчу. Банніков не забиває. І все. 2-1. Перемога Сія. Вітаємо команду з виходом в 1/4 Gold Division.